я можу перти як танк, якщо я бачу ціль. Кидали слухавку, відповідали дуже неетично, брехали відверто. Я окей, кинула слухавку, ще раз телефоную. Хейт – це те, що супроводжує нас усе це життя. Люди хейтять усиновлення в тому числі. Ти починаєш цим цікавитися, розумієш, що окей, я жертва. Я це жертва... була політика. Я жертва пропаганди. Моя сім'я – жертва пропаганди. Але ж ми це зрозуміли, ми можемо від цього відхреститися. Усиновлюючи дитину, коли ти бачиш, як вона квітне, ви навіть не уявляєте, що це за емоції. Ти відчуваєш себе просто... ти можеш все. Інна Мірошниченко – адвокат, телеведуча та блогерка з аудиторією в Інстаграм понад 130 тисяч підписників. У січні 2023 року Інна разом з чоловіком, телеведучим Тимуром Мірошниченком, почала процедуру усиновлення дитини. І уже в червні того ж року подружжя стало батьками дворічного хлопчика, якого назвали Марсель. Марсель став третьою дитиною в родині відомих українців. Інна та Тимур виховують двох власних дітей – доньку Мію та сина Марка. Усиновлення – це коли ти готовий любити безумовно. Не через щось чи задля чогось, а просто, бо ти можеш. Так вважає наша сьогоднішня гостя. І я, Світлана Леонтьєва, це програма «Точка опори». А прийшла до нас сьогодні адвокат, блогерка, телеведуча і мама трьох дітей Інна Мірошниченко. Вітаю, Інна. Добрий день. Ну, по-перше, моє захоплення тим, що от зовсім нещодавно ви з Тимуром всиновили хлопчика. І цього хлопчика звати Марсель, йому 2 роки. Так. І він вже освоївся вдома? Як вже в нього є дім? Він вже це відчуває? Так, він вже в сім'ї 7 місяців, трошечки більше. І от десь до півроку в нього проходила адаптація. Він відмовничок від народження, і це означає, що якраз він не розумів, в нього ніколи не було прикладу сім'ї. І це найскладніший випадок для усиновлювачів, бо дуже часто роками батьки показують дитині, що таке сім'я, хто таке мама і тато, брати, сестри. Нам дуже пощастило, і буквально за кілька місяців, до півроку точно, у нас збудувалася чітка прив'язаність. Він все добре розуміє, де його дім, що це його сім'я, яка роль у кожного членів сім'ї. І це дуже класно, тобто зараз він почувається як звичайна дитина, яка народилася і виросла в сім'ї. Ми не знаємо насправді, можливо, він пам'ятає, відчуває і так далі, але поводиться він як абсолютно звичайна дитинка, яку ви бачите, коли приходите в гості до будь-кого зі своїх друзів. От усиновлення Марселя відбувалося майже онлайн. Ви все викладали в соцмережі, від подачі документів, школи, де ви як батьки-усиновлювачі проходили вишкіл. Це було ваше свідоме рішення, чи у вас просто іншого виходу не було, бо ви відомі люди, і все одно це було б публічно? Ми не планували так робити. Ми хотіли зробити все, ну, не прям так, щоб приховати від усіх, але не на широкий загал. Але коли ми почали стикатися з бюрократичними перепонами, почали поглиблюватися в цю систему, бачити, яка вона насправді гнила, і як вона дбає не про інтереси дитини, а про те, як набити кишені за рахунок цих нещасних дітей, які, про яких ніхто не знає. Вони, розумієте, в них немає батьків, представників, які можуть звертати увагу на порушення прав. Коли ми почали це бачити, ми зрозуміли, що іншого виходу, окрім як надавати розголос цьому, ми не маємо. Бо це наш єдиний вплив, який ми можемо використовувати. Ми люди медійні, у мене є юридична освіта, я розуміюсь, де правильно, де неправильно роблять, де порушують закон, де не порушують. І ми зрозуміли, що це ми маємо це зробити в інтересах не стільки нашого усиновлення, нашої дитини, бо ми знали, що ми все одно дійдемо до цього, і в нас буде наша дитина. А скільки в інтересах тих дітей, які залишаються в сірій зоні, ми не можемо забрати всіх десятки тисяч дітей, які позбавлені батьківського піклування і живуть в різних інституціях без сім'ї, без прикладу сім'ї. Це перший крок. Другий момент, який для нас теж був важливим, ми хотіли своїм прикладом надихати. Бо в нас, на жаль, багато людей мають стереотипне уявлення про усиновлення, про дітей, про те, як вони адаптуються. І ми хотіли руйнувати це, надихати людей. По-перше, показувати, що це теж своя дитина, просто народжена серцем,
і надихати інших, аби люди думали, щоб усиновлення це не було шляхом реалізації батьківства тих, у кого немає біологічних дітей. А це було нормально для всіх, у кого є свої діти, у кого свої діти виросли, у кого зараз немає. У війні неважливо. У нас просто зараз це так дуже актуально, бо ж багато дуже, на жаль, дітей, які не матимуть батьків. І от, а система складалася давно. І от ви багато розповідали, що ну, непрозора система. Але ви, як юрист, ви вже бачите, як можна змінити цю систему? Що негайно треба робити для того, щоб ну, нам це необхідно робити, оскільки зараз це надзвичайно актуальна тема? Безумовно, бачу, і я про це говорю на усіляких майданчиках, де я маю голос, я про це говорю. Говорити про це насправді мало, треба діяти в Україні, на щастя. Є багато людей, ініціативних, молодих, які готові реформувати систему. Але тут така проблема, що ця система складається з сотень тисяч людей, які не зацікавлені у змінах. І є там, уявімо, на всю країну декілька сотень людей, які заряджені щось міняти, які мають бачення, уявлення, розуміють, як це працює в інших країнах, бачать, як можна змінити, і намагаються разом зрушити це з мертвої точки. Зараз я бачу, що реально зміни є, вони поступово відбуваються. Я дуже рада, що мене до цього долучають, що мене запрошують в різні там комітети і так далі, аби я могла висловлювати свою позицію як людина, яка пройшла, як то кажуть, шлях клієнта, шлях усиновлювача. Але ж воно так і буває, революції так і бувають, так. Коли небагато, але хочуть змін. І це прекрасно, бо я реально бачу якісь проблеми, які є. І це ж не те, що просто ходити і хейтити. Тут погано. На кожне погано у нас з чоловіком було своє бачення, як зробити краще. Просто розповідати це людям сенсу немає, тому що це забагато зайвої інформації для тих, хто не в усиновленні. Це треба говорити тим, хто має змогу і владу це міняти. Вплинути. Так, і ми користуємося цим, якщо ми з кимось комунікуємо, ми доводимо, що тут непрозора система, тут неправильно працює, тут варто так змінити, аналогію провести з іншими, наприклад, там судовими справами, якщо ми кажемо про усиновлення. Все це ми робимо в міру наших можливостей. Ви скільки витратили часу на усиновлення Марселя? Ми дуже швидко його усиновили. Ми 2 січня подали документи, і 22 червня ми отримали рішення про усиновлення. Тобто наш шлях тривав 6 місяців. Так. Так швидко, тому що ви відомі люди? Ні, навпаки. Ми теж думали, що ми прийдемо такі в службу у справах дітей, скажемо, дивіться, ми такі молодці, будемо давати приклад, і всі будуть дуже радо плескати в долоньки, і ну не прям там допомагати нам. Але вас все одно перевірили. Не чинити перешкод. Насправді ми стикнулися з тим, що це навпаки перепона. Ніхто не хоче допускати медійних людей до цієї системи, тому що вони побачать недоліки, почнуть про це говорити, і це може призвести до додаткових перевірок, тому що є інституції, які таки чекають, як перевірити і всіх вже затиснути і нарешті поміняти. До перевірок, до звільнень, до проблем, просто розголосу і так далі. Ніхто цього не хотів. І нам усіляко намагалися на всіх етапах чинити перешкоди. Допомогло те, що я юрист за освітою, і я розуміюся в моментах. Це перше. По-друге, допомогло те, що, знову ж таки, завдяки адвокатській діяльності, я можу перти як танк, якщо я бачу ці. Роками я тренувала таку опцію, як не реагувати, наприклад, коли ти телефонуєш, а з тобою не хочуть розмовляти. І людей зазвичай це збиває, і вони там вдруге, втретє, вп'яте, вдесяте не зателефонують. Я не з тих. Я починала свою кар'єру з того, що мені треба було дізнатися інформацію там в суді, в якійсь облдержадміністрації. З усиновленням так і працює. Там кілька днів я просто з 8 до 5 телефонувала, там кидали слухавку, відповідали дуже неетично, брехали відверто. Я окей, кинула слухавку, ще раз телефоную. Ось ця така впертість, коли я бачила свою мету, знала, терпіння, до чого я йду. Терпіння і методична послідовність. Ну, насправді всі усиновлювачі з тим стикаються на своєму шляху, і хто більш впертий і пробивний, той швидше доходить. Хто більш м'який, люди різні. Комусь треба пережити ось це таке ставлення. Вони там ідуть з цієї ситуації там на місяць-два, видихають, потім повертаються. Але без такого напору ти, на жаль, до своєї дитини не дійдеш. Ви знаєте, я маю досвід моїх друзів, моїх родичів. У мене сестра всиновила дівчинку, у мене подруга всиновила дівчинку, у мене брат мого чоловіка також, до речі, всі, у них народилося 3 хлопчики, і вони просто, це була свідома. Вони дружина хотіла дівчинку, і вони знайшли в дитячому будинку дівчинку, до неї рік їздили, і потім вирішили, що вони саме цю дівчинку повинні всиновити. Тобто є люди, які йдуть на це,
свідомо, знаючи про, узгоджуючи це з своєю сім'єю, у вас в сім'ї хто був першим, хто заговорив про усиновлення, ви чи Тимур? Кожен з нас думає, що він був першим. Ми тоді жили нарізно. Я була в евакуації з дітьми, Тимур в Києві. І я пам'ятаю, як я просто наважувалася на те, щоб це сказати, бо я не знала, як він відреагує. Раптом він скаже, ні, це не для мене. І це мене розчарує. І я пам'ятаю, як я сказала, що я про це думаю, і він дуже легко відповів, так, ніби він теж про це вже думав. Він каже, так, так, я теж хочу, давай будемо рухатися в цьому напрямку. І, звісно, коли потім вже його питали, то він теж каже, що він про це думав. А чому у вас виникла ця думка? У вас же двоє малесеньких дітей, зовсім маленьких. Захотілося ще з кимось поділитися любов'ю. Ви побачили жах, який у нас в країні зараз відбувається? Безумовно, це стало такою останньою краплею, яка вже показала, що не буде більш влучного моменту, ніж зараз. Бо ми завжди відкладаємо на потім, я потім до цього повернуся. Ось тут і зараз ми відчули на прикладі того, як ми робили все для порятунку наших дітей, що діти – це насправді найголовніше, що може бути в житті людини, у якої діти є. А є безліч дітей, у яких, на жаль, немає таких дорослих. І ми зрозуміли, що коли почалося повномасштабне вторгнення, працівники дитячого будинку, звісно, і це абсолютно нормально, в першу чергу думали про себе, свої сім'ї. В них теж є свої діти, чоловіки, дружини і так далі. І вони думали, як їх врятувати. Потім хтось там віддавався і допомагав, евакуював дитячі будинки. Але все одно не було там на кожну дитину, у якогось дорослого, який обійме, скаже, все буде добре, я буду з тобою поруч. І це мені дало зрозуміти, що якого ще слушного моменту я чекаю, аби допомогти дитині. Просто ці діти, вони вже є. Коли ми думаємо, народжувати третю дитину чи ні, ми зважуємо. Там наш фінансовий стан, що ми можемо дати, які в нас плани на життя. Але ці діти вже народилися. Вони є і вони вже чекають. І від того, що ми будемо готуватися, чекати, відтягувати, ми тільки робимо час, який дитина проводить в особистому пеклі, довшим. Тому так якось швидко вирішили, що все, ми починаємо рухатися. Ну, насправді, не швидко, бо ми з березня по січень ми готувалися морально до цього. У нас були там перепони права власності на житло, у нас не було оформлено. Ми чекали, поки ми оформимо, і весь цей час ми готувалися морально, щоб потім просто віддатися лише паперовим справам. Ми зараз знаходимося з вами в офісі вашої юридичної фірми. Ви працюєте як адвокат, партнер судової практики. Але ж зовсім нещодавно були моєю колегою, працювали на телебаченні. Так. І взагалі будували кар'єру телеведучої. Зараз от подивилися, як ми тут облаштовуємося. Скучили? Що відчуваєте? Може повернетесь? Ну, мені дуже подобається робота на телебаченні. Це такий драйв. Насправді юриспруденція теж дарує драйв. В суді ти нервуєш і так далі. Але тут він особливий драйв. Тут я маю на увазі, коли зараз камери, величезна команда, підготовка. І я не можу сказати, що я прям немає такого прям скучила, щоб мені було болісно. Мені радісно, що це було в моєму житті. Якщо це знову повернеться, я буду дуже рада. Ніколи не буду казати, що ні, я більше не хочу, хочу. Тому, якщо це ще раз зі мною трапиться, я думаю, що я так само буду вдало поєднувати ролі, які є, і ще додасться телебачення. І все будете встигати? Ну, справа в тому, що неможливо встигати все. Все одно, коли у тебе кілька задач, кілька ролей, вони всі потроху просідають. Тобто, якщо ти в одній зараз багато чого встигаєш, це просто означає, що всі інші пішли в затінок і чекають, поки ти тут вибереш та, і щось зробиш. Награєшся, напрацюєшся і повернешся в свою іншу роль. Тому і так само, коли на телебаченні працювали, це ж повністю поглинає. Люди не розуміють, що для того, щоб створити контент, який там триває 40 хвилин, може бути підготовка, яка триває місяць. І всі люди задіяні, які створюють. В кадрі двоє, за кадром 200, і всі вони працюють на цій однією картинкою. І всі залежні від телебачення, безумовно, і таймингу. Так, так. Це ж ми з вами точно знаємо, що якщо ти працюєш на телебаченні, то це головне. Тому що всі інші твої ролі. Але от 24 лютого ви зустріли звістку про повномасштабне вторгнення, їдучи на роботу, на ранкову зміну. От що тоді відчували і чи думали, що ця війна так надовго? Знаєте, тут, скоріше за все, ось моє юридичне минуле і там сьогодення, воно повпливало на те, як я бачила ситуацію. Я не вірила ніколи в те, що це може розпочатися. І навіть попри те, що війна триває з 2014 року,
Я 6 років вивчала право, потім ще там 15 років працювала в цьому. І для мене це як людина не може не дихати, так і право не може існувати без канонів міжнародного права. Ну, я кажу, ні. 2022 рік, в нас не може бути війни. Це попри те, що працювали в інформаційному полі. Ми щоранку говорили виключно про ймовірність військового повномасштабного вторгнення. Ми говорили про там з різними експертами, політиками виключно про це. І там інколи на 5 хвилин в двогодинному ефірі додавалися якісь гострі соціальні питання. І я все одно казала, це неможливо. Неможливо. Є міжнародне право. Його не можна порушувати. Просто тому, що це... І так нахабно. Якщо порушать, мають бути санкції, має бути відповідь, мають зупинити. І тому я казала, ні, цього не може бути. І коли я їду на роботу, я тоді якраз, я не чула вибухів, напевно, дуже міцно сплю. Я не вмикала телевізор, бо в мене діти, чоловік всі сплять, я тихенечко собі збираюся. І я на ранок собі залишила подивитися звернення Зеленського, яке він оприлюднив напередодні. Я якраз вмикаю собі це звернення, їдучи на роботу, у мене є 15 хвилин, і в мене це звернення переривається постійним повідомленням, бо я вимкнула авіарежим, і я бачу, що колеги пишуть, у мене вибухи, у мене вибухи, у мене вибухи. І тут до мене починає доходити, що насправді все не так, як я думала. Моя мильна бульбашка, вона луснула в моменті. І я просто не знала, що мені робити, і робила те, що я робила до цього. Я просто їхала далі. Я не розвернулася, не поїхала додому, тому що була настільки розгублена. Я приїжджаю на каналі, там, знаєте, такі, ну, я думаю, що всі знають, всі з цим стикнулися. Сумбур. Хтось ридає у входа. Хтось робить вигляд, що нічого не сталося. Хтось так само слухає це звернення. Хтось там гортає якусь стрічку новин. Ну, я доїхала до роботи і провела ефіри. Так, так само. Я сідаю... Теж ранкові. Сідаю у крісло, підходить гример, заплакана, і каже, мені треба тікати. Я хочу до своєї сім'ї, вона не з Києва. Я кажу, добре, розумію. Вона каже, я тебе зараз нафарбую і тікаю. Я думаю, це рівень відповідальності. Я подзвонила чоловіку, розбудила його і кажу, що мені робити. Він каже, роби те, що ти маєш робити, залишайся там. В будь-якому разі від того, що ти побіжиш додому, краще не стане. А там у мене було таке відчуття, я знаходжуся в епіцентрі. Тобто ми найперше дізнаємося, що відбувається. Коли ти сидиш вдома, що ти робиш? Що ми всі робили 22 лютого? Ми не відривались від телефонів. 24 лютого 22 року. Так, ми увімкнули телевізор, взяли телефон і слухали, що нам скажуть ведучі, що відбувається. А я була цією ведучою. І я так само розгублено сиділа, але я хоча б розуміла, що я зараз це джерело, і я зараз через себе пропускаю інформацію, тобто більше, ніж тут, я знати не зможу. Тому я лишилася. Але потім ви забрали дітей і на 3 місяці поїхали за кордон. Так, так. Ми поїхали, ну, після ефіру, залишилися ще на якийсь час, тому що не було зрозуміло, чи встигну доїхати. До речі, всі доїхали на роботу. Потім поїхали додому, і ми не хотіли їхати, але вже коли з нашого вікна, нашого будинку, ми чули постріли автоматної черги, коли ми чули, що там десь 100-200 метрів, кілометр висаджується десант, потім побачили проїжджаючий танк, ми зрозуміли, що ми можемо бити себе в груди, кричати, що ми любимо Київ, але в нас є 2 маленьких дітей. Дітей, за яких ви відповідаєте. Так, і ми маємо зараз рятувати їх, а вже потім думати про свій патріотизм, про те, як ми готові відбивати загарбника. Тому ми взяли дітей, стрибнули в машину, збиралися рівно 10 хвилин, тому в нас в квартирі було, ми потім, коли повернулися спочатку батьки мого чоловіка, потім безпосередньо чоловік, то там, звісно, ну, от як люди збираються з 10 хвилин, які не готувалися до цього. Не було у вас тривожної валізки? На жаль, не було, тому що ми в це не вірили, абсолютно. Ну, не були до цього готові. Ми вірили у верховенство права. І зараз вже розуміємо, що все це ілюзія. Верховенство права – це те, що придумано людиною, диктується людиною, і, на жаль, політика дуже сильно на все це впливає. І знищується людьми також. Саме так. І для мене це було… Чи не люди? Це руйнування цінностей, на яких базувалося все моє існування. Моя професія, моє бачення світу, і це цінності. Мені здавалося, що вони такі, знаєте, як стовпи, на яких стоїть світ. Якщо їх розламати, світ повністю зруйнується. От мій світ, бачення світу, воно повністю зруйнувалося. А хтось будує інший, ворожий нам світ по-своєму. Ви сказали, що ці 3 місяці для вас було неймовірне випробування. Чому? Бо у мене є сім'я, яку я створювала в першу чергу з чоловіком. І сім'я, вона починається з двох. І ми давали одне одному клятви, що ми будемо вдвох до кінця. І двоє маленьких дітей, і ви одна з ними.
Так, і ми наважувалися на дітей, розуміючи, що ми є одне в одного. Звісно, що в житті буває по-різному, але у мене чоловік є, і він є в Києві, і я можу бути поруч із ним, але я не з ним. І ось це існування, яке знайоме всім українцям, що евакуювалися за кордон, ти не жив, ти існував. Ось ці 3 місяці вже, напевно, потім люди почали трошки розуміти, що ну час видихати, хоча б для дітей починати жити. А я просто засіла в свою таку капсулу, у мене був один день, тобто все це тривалося, яка розтягнута доба. Я нічого не робила, окрім того, що ну, ми багато чого робили. Ми тоді вже багато волонтерили, організовували поставку і амуніції, і там шили військову форму. Що ми тільки не робили, все це ми робили дистанційно, керуючи, так би мовити, цими процесами усіма, і безпосередньо самі їздили по всій Німеччині, збирали. Але це було щось, куди я кидаю всю енергію, а далі, коли треба думати про своє життя, там про дітей, про майбутнє, все, я, в мене немає почуттів, в мене немає думок, і потім розумію, що я так не можу. І я дітям... ухвалили рішення, що ви повертаєтесь. Дітям наношу більшу травму тим, що вони бачать маму, яка просто як кактус. Ну, сидить собі і все, і ніяк ні на що не реагує. Ми поговорили з чоловіком і вирішили, що треба повертатися, бо ми все ж таки маємо бути разом. Що для дітей зараз найважливіше – це бачити сім'ю цілісну. І це для них їхня точка опори. І для дітей ми повернулися. Це було важко. Я не скажу, що це було дуже легко, бо у мене теж був період адаптації, бо людина, яка виїхала на другий день війни повномасштабної, не уявляю собі, що таке жити в тривогах, жити під вибухи, продовжувати життя, після відбою вести дітей в садочок. Все це тоді ми не уявляли, і в нас було багато стресу, багато сліз, але поступово адаптувалися, я точно знала, що я не виїду більше з Києва. Перед тим, як цей новий малюк прийде до вас в дім, ви ж, я бачу, ви дуже відповідальна людина. Чи були у вас особисто якісь перестороги? Можливо, чогось особливо боялися? Можливо, чимось переймалися? Якимись нюансами? Єдине, чого я реально боялася, це на початку, коли ми готувалися, що мої діти не приймуть цього кроку, і що це їх травмує, і вони не будуть дружити між собою. Але ми і використали ось цей проміжок часу, 9 місяців, аби зрозуміти, чи готові діти. Тобто ми б ніколи не подали заяву, якщо б ми не були впевнені в тому, що діти свідомо захотіли мати брата чи сестру. А ви з ними говорили на цю тему? Постійно говорили. Але ми здалеку зайшли. Ми не просто прийшли і сказали, ми тут думаємо всиновити хлопчика чи дівчинку. Ви готові? Ми розповідали здалеку, що, в принципі, є дитячі будинки, потроху говорили. Відповідали на їхні запитання, що це таке, чому там діти, де їхні батьки, чому так сталося. І це було впродовж там півроку, ми розповідали, зовсім потрошку інформацію. І цих дітей можна взяти до себе, якщо людина прийшла навчання і готова, і всі готові, але ж це там не погратися, це на все життя людина, брат, сестра, рідний. І потім, коли Мія прийшла і сказала, що якщо є дитячі будинки, там є діти без батьків, а є ми, чому ми не можемо їх забрати? І ми зрозуміли, що до неї, тобто ми їй не казали, цей ланцюжок ми не будували. Якщо вона сама побудувала і сказала, що вона хоче, тоді ми почали їм говорити, так, ми можемо взяти, всиновити, і тоді у вас буде брат чи сестра, ви готові? Маркуся, напевно, не прям щоб розумів, що це таке, бо він маленький. Маркус, скільки було рочків? Йому було, коли ми всиновили. Йому зараз 4 виповнилося, відповідно, там 3,5 роки. А Мії 5 років. І Мія, вона, в принципі, дуже доросла і свідома. І вона знала, про що вона говорить. Вона точно знала, що вона хоче. Ну, вона хотіла брата і сестру. І тому вона досі не розуміє так невиконаний чому план. Чому тільки брат? Да, окей, брат є, коли з'явиться сестра. Вона ще в очікуванні, тому ж ми зараз і на шляху
повторного навчання і проходження цих бюрократичних перепон. Ось про це ми зараз ще теж з вами поговоримо, тому що це фантастика. Ви вирішили, ви пообіцяли. Ні, ну ми одразу на першому занятті, коли ми прийшли в школу для усиновлювачів, ми якось знову-таки, не домовляючись, там була якась практика, де ми малювали нашу майбутню сім'ю, і ми чомусь намалювали додатково ще дві дитини. Я дивлюся, у нього малюнку дві дитини, він дивиться, у мене дві дитини. Я кажу, так ти про двох думаєш? Він такий, ну чого? Чого там з одного починати? Давай одразу з двох. Ми вже ви сміливі. Ми хотіли надзвичай велику родину. Ми одразу говорили про те, що в нас буде багато дітей. Там три – це мінімум. Краще там 4-5, ми про це одразу проговорили. Просто, що ми змінили шлях появи цих дітей в нашій сім'ї. Ми увесь час говорили про двох, але в результаті цих курсів нам не дозволили взяти двох дітей. Тому що психологи не повірили в те, що нашого ресурсу вистачить на ще двох дітей, коли в нас двоє маленьких є. Але от я знову прийшла на курс, кажу, що там ваші колеги казали, що ми не впораємось, я прийшла би довести, що ми впораємося. Що бажання нікуди не зникло, адаптація не змінила нашу ціль, ми готові брати ще там щонайменше одну дитину, ну поки ми зупиняємося. Вже зараз я кажу про одну. Ви не їздили в дитячий будинок? Ви просто відкривали там сайти, дивилися? Дитячі будинки, якщо хтось хоче усиновити, треба одразу зрозуміти, що пошук через дитячий будинок – це неправильний пошук. В дитячому будинку здебільшого діти, які не мають статусу, і ви їх ніколи не усиновите. Там може бути 60 дітей, з них тільки двоє мають статус, і ви не знаєте, хто з них. І ніхто в дитбудинку не має права вам цього казати. І працівники дитбудинку теж можуть не знати. Ось так в них просто є вихованці дитячого будинку, до яких ніхто не приходить, але ніхто не знає, чи є мама по документах, чи немає. Саме тому це все робиться через службу. І краще не краєте собі серце, не їздити, не дивитися, тому що це насправді для будь-якої адекватної мами це випробування. Треба йти через службу. В службі скажуть, що дітей немає, так і є. На усиновлення. В нас насправді багато людей стоїть в черзі на усиновлення. Доросле. Коли ми ставали вперше, по Україні було 1500 сімей, які вже мають статус кандидатів в усиновлювачі, вони чекають на свою дитину. І в службі нам одразу сказали, в Києві дітей не було і не буде. Ми там 35-ті по наших критеріях. Нам написали психологи висновок, одна дитина віком від 1 до 4 років. Таких служба нам запропонувати не може. В Києві таких дітей немає. І далі ми можемо шукати по всій Україні. Ваш Марсельчик звідки приїхав? Він з Житомирської області. Ну, був в Житомирі розміщений. Так, розміщений був в Житомирі. Шлях дитини, якщо коротко, щоб було зрозуміло, як дитина потрапляє на ваші очі, тобто ваш вибір. Дитина, яку вилучили з сім'ї, якщо їй вже присвоїли статус, а скоріше за все, з моменту вилучення до присвоєння статусу минуло там рік-два, може і більше, і от дитина нарешті отримала статус на усиновлення. Вона може шукати нову сім'ю. Вона стає на облік в районі. Її пропонують кандидатам в черзі. Якщо кандидати в черзі відмовилися, вона йде на облік міський. Якщо і в місті відмовилися, або строк вийшов, вона йде на облік національний, потрапляє на сайт Мінсоцполітики. Зазвичай дитина, якщо вона здорова, віком до 10 років, вона на цих етапах не затримується, бо там реально є черги, і дитину забирають із системи. Українці великі серця, і вони так, хочуть. Насправді так. І потрапляють на сайт Мінсоцполітики діти, у яких, від яких всі відмовилися, які не підійшли усиновлювачам, що були в черзі. Наш Марсель був такою дитиною, яка простояла півроку на обліку, ніхто з ним не познайомився, він потрапив на національний облік. А я на той момент вже займалася, як я кажу, телефонним тероризмом. Я телефонувала в усі служби і шукала, коли в них з'явиться нова дитина, яка мені буде доступна, бо зрозуміла, що я не можу просто піти там в Житомирській службі запитати дитину, бо в них своя черга. І от коли з'явився перша, це була перша анкета, яка з'явилася, Марсель, ми одразу до нього поїхали. Тому і вибору не було. І ми знали, що перша дитина, яку система нам дозволить побачити, ми її забираємо. Ми не вибирали. Ваша. Але є люди, які вибирають, просто щоб одразу готуватися до того, що вибір це не буде. Сьогодні тобі показав 1, 2, 3. Ти сьогодні відмовився, наступний варіант може з'явитися за рік. Або там за 2, за 3. По-різному буває. А чому від вашого Марселя відмовлялися? В нього якісь захворювання серйозні? Так, в нього складний був стан здоров'я. В принципі, в закладах взагалі не буває здорових дітей. Бо атмосфера, в якій вони перебувають, вона дуже травмуюча. І навіть здорові діти стають нездоровими. Вони перебувають в режимі виживання. І організм перестає розвиватися. Тому всі діти в закладах не відповідають своєму вікові. Тобто, якщо 3 роки дитині, вона завжди
дітей буде розвинена фізично мінімум на 2 роки, а інтелектуально ще менше. Просто такі тому, що вони... речі ви розповідаєте. І це так і є, і тому ми про це розповідаємо, щоб люди розуміли. Бо люди здебільшого думають, що дитячий будинок – це цілодобовий садочок, де за дітьми дивляться, їх годують, так і є. За ними дивляться, їх годують. Але для дитини настільки важливо мати індивідуального дорослого, що ці умови для неї пекельні. Коли усиновлюють дитину, здорова не буває. Коли кажуть усиновлювачу здорова, це означає, що це ті хвороби, з якими можна впоратися просто любов'ю. Тобто просто відставання в розвитку, якісь нескладні захворювання, які лікуються там зверненням до лікарів. А вже діти, які мають певні проблеми, порушення, вади, з якими не так легко впоратися, які не факт, що підуть, в них великі ризики того, що їх не всиновлять. І зазвичай саме такі діти з'являються на сайті Мінсоцполітики, яких можна взяти. В Марселі дуже багато питань було по здоров'ю, які частково вже вирішилися. І з іншими, там, з якимись доведеться жити все життя, якісь будемо вирішувати надалі. Але ми вже настільки за ці півроку адаптувалися, що ми не бачимо, це абсолютно нормально. Тільки коли запитують, я згадую насправді, який стан здоров'я в нього що був. Що в нього є проблеми, які, з якими треба працювати. Які. Але такі проблеми можуть бути і у дитини, яка народилася. Бо це ж теж лотерея, ми не впевнені, що ми народимо здорову дитину. Так і тут, і не варто боятися, бо багато усиновлювачів дуже хочуть здорову дитину, вони бояться. Але ми ж коли народжуємо, не впевнені в тому, що це буде. Ми ж не будемо відмовлятися, якщо ми адекватні від своєї дитини, тільки через те, що в неї є певні проблеми, з якими можна жити, але треба навчитися жити. Ну, тим не менш, багато людей ставлять такі обмеження. Я все одно їх теж не засуджую, бо якщо людина готова взяти в свою сім'ю, і вона має такі критерії, це вже свята людина. І добре, хай просто почекає, коли знайдеться дитина за її критеріями, все. Знаєте, зараз у війні психіка дорослих досить порушена. І ми іноді, українці, самі на себе починають нарікати, знаєте, хейтити. Ви стикалися в цей останній рік з хейтом? І про що там ішлося, скажімо так? Ми, оскільки ми люди публічні, а ще тому і питаю. Додаток до цього успішні, маємо там фінансову незалежність, красиві і так далі. Звісно, що і ще й красиві вчинки робить. Так, звісно, що хейт це те, що супроводжує нас у все це життя. Люди хейтять усиновлення в тому числі. Я теж думала, ну як можна хейтити усиновлення? А хейтять, от як і виявляється, це можна. Що ну починаючи з того, що всиновили дитину, щоб чоловік виїжджав за кордон. Хоча чоловік до всиновлення дитини в силу того, що він журналіст і постійно веде міжнародні заходи, бо він небагато в нас ведучих, які вільно володіють англійською, збирає мільйони підтримки і так далі. І він їздив спочатку. І повертався. Звісно, що повертався, бо він відданий своїй країні, збирається нікуди їхати. І своїй сім'ї, яка тут. Казали, що для того, щоб чоловік виїжджав за кордон, потім, що хворого взяли, щоб поїхати за кордон на лікування, там лишитися. Не вірять люди в нашу медицину. Просто я постійно отримую хейт на порівнянні, що на всиновленого я не одягнула шарфік, а біологічно у мене в шарфах. Хоча в мене нікого немає шарфів, але люди все одно можуть дивлятися і в таке. Люди неадекватні є, і це говорить тільки про те, що ти робиш щось, на що звертають увагу, щось значуще. Якщо тебе не хейтять, це означає, що тебе не помічають, тебе немає. Ну, або ти просто там ведеш скромний, непублічний спосіб життя, це теж нормально. Але якщо ти публічна людина, у тебе завжди є хейт. Ти можеш про нього не знати, але він у тебе є. Ти комусь точно не подобаєшся через те, що людині, в принципі, ніхто не подобається, вона не любить своє життя. І до цього треба ставитися абсолютно спокійно і орієнтуватися на точку зору тих людей, яких ти поважаєш. Ви з Донецька. Так. І зовсім нещодавно перейшли на українську мову. От як це було, коли? І що думаєте про тих, хто не знайшов в собі сили і знаходить тільки відмовки, типу, що це моя рідна мова, я виріс, і не в мові справа? Так, я все своє життя розмовляла російською мовою, як і все моє оточення, моя сім'я, рідні, друзі, українськомовного нікого не було взагалі. Там в університеті декілька людей, і то наші з ними життя розбіглися. Звісно, я володіла українською мовою, бо я працювала або в суді, або на телебаченні, без цього ніяк, але побутове спілкування було виключно російське. І коли почалася повномасштабна війна, мені підписники почали писати, от вже прийшли рятувати таких, як ти. І я відстоювала, я розумію, це перша реакція, відстояти свою правоту і казати, що справа не в мові, знаєте що? І там це мова, якою мені мама співала колискові і так далі, і так далі. І доходячи до аргументів, що я намагаюся
намагаюся достукатися до своєї російської аудиторії, бо вона все одно була широка, і там за перший місяць списалося 15 тисяч людей. Я підозрюю, що це якраз 15 тисяч людей, які мали громадянство країни-агресора або... Відписалися? Відписалися, так. Бо їм не цікаво було вже. Наші погляди не співпадали з їхніми поглядами. І я казала, що я завдяки тому, що я говорю доступною мовою, зможу до них достукатися. Я думаю, що в багатьох це було в перші дні. Ми дуже хотіли. Селебриті записували різні звернення до громадян. Так, виходьте на площі, допомагайте. Ми всі вірили в щось людське. Потім ми зрозуміли, що людського немає нічого, тому що люди погоджуються із рішенням своїх можновладців, які вирішили нападати на іншу країну. Ну, напевно, каталізатором стало те, що ти йдеш, я в Мюнхені була, ти йдеш по Мюнхену, і ти не розумієш, тобі боятися цієї людини, бо ми вже зрозуміли, що всі громадяни цієї країни неадекватні, якщо вони не підтримують цю владу. Тобі боятися цієї людини, чи це українець, який не перейшов на українську? Що я не можу відрізнити, де ворог, де свій. Навіть, мова як ідентифікація. Так, не торкаючись питання, як там хлопцям нашим, які воюють, як вони відрізняють, де ворог, де свій. Просто я йду, я напружуюся від будь-якого російського слова. І тут до мене доходить. Якщо мене так напружує ця мова, чому я далі передаю цю мову своїм дітям? І я вирішила для дітей. Не в протест комусь, не для чогось, для дітей. Бо мої діти зростають українці. Чи там в Мюнхені? Так. І буду зростати в Україні. Я просто почала говорити, щоб в них не було прикладу. Бо потім вони не будуть розуміти, чому говорити російською погано, якщо мама вдома говорить теж російською. І ми з чоловіком порадилися, ну як порадилися, я сказала, він такий, да, ну звісно, давно пора, переходимо. В житті, там, в соціальних мережах Тимур завжди українськомовний, але в побуті ми розмовляли російською. То його батьки розмовляли російською. І ми вирішили перейти, і щоб для дітей це не було стресом, тобто ми від них нічого не вимагали, ми просто до них почали говорити українською. Бо в садочку теж, так чи інакше, вони потім повернуться в Київ, там багато російськомовних українців, і в них російською і так буде достатньо в житті, вони її не зможуть не знати. Навколо оточення, зустрічаються там з різними людьми. Тому вдома ми маємо зробити все, аби вони пам'ятали українську. І ми так потроху-потроху дійшли до того, що наші діти говорять виключно українською. Та вони ще бачать українською. І вони не переходять. Не переходять. І Мія, і Марко, вони говорять українською, ніби ти завжди говорили. Ну, Маркусі легше, бо він тоді починав тільки опановувати мовлення. Це були його перші. Так. Ну, він там півтора рочки почав говорити, в два роки йому виповнилося, і за місяць почалось повномасштабне вторгнення. І виходить, він тільки півроку, як казав, він тільки опановував. Йому було легше. А Мія вже говорила стало, тобто це єдина мова, яку вона знала, бо в садочку може там щось про. Тоді, скоріше, проскакували українські слова, бо і вихователі в нас були такі не зовсім українськомовні. І саме для дітей ми вирішили це зробити. Далі вже, коли ти відходиш від цього стресу, шоку, ти починаєш реально цікавитися питанням самоідентифікації, історією, чому так з мови. Тобто, в мене ж теж було, що я говорила, мама говорила, бабуся моя говорила, і так далі, чому так сталося? А куди поділася мова? І які зросійщені регіони в Україні? Так. Чому ми читали книжки виключно російською мовою? Чому ми вивчали українську мову як іноземну, перебуваючи на території незалежної України і будучи громадянином України? Чому так сталося? Ти починаєш цим цікавитися, розумієш, що окей, я жертва. Це була політика. Я жертва пропаганди. Моя сім'я – жертва пропаганди. Але ж ми це зрозуміли, ми можемо від цього відхреститися. Нам це не потрібно. Відтепер ми зрозуміли свою помилку, ми не робили цього раніше, не відстоювали. Я не переходила на українську навіть в розмові з українськомовним. Бо ну, всі ж одне одного розуміють і так далі. То тепер, навпаки, я не переходжу ніколи на російську, з ким би я не спілкувалася. Ну, бо людина має розуміти. Якщо не розуміє, то питання до чому? Неї. Так, так, чи мову? Але таких ще не було, всі розуміють. І це має певні свої результати. Деякі люди починають спілкування там з оточення нашого, хоча б з нами, але вже говорять тільки українською. Тобто ви собі таке оточення розширюєте? Так, це було дуже важко, насправді, коли ти серед свого оточення, бо в Києві дуже ми повернулися, мені тут здавалося, коли я повернулася з Європи, що всі ж такі, як я, всі зрозуміли. Але ж ні. І всі говорять українською. Я приходжу, а ніхто, тільки мій чоловік, більше ніхто, як таке може статися? І нам було дуже важко, ми зустрічалися там з друзями, які почали поступово повертатися в Київ, ми так раді бачити. Знати мову і використовувати її в побуті – це дві різні планети. Абсолютно. Ти підбираєш слова. Ти хочеш щось дуже швидко сказати своїм друзям, а ти зупиняєшся, бо ти підбираєш слова. І вони дуже швидко і влучно жартують, говорять, розповідають. А ти такий, як гальмо, стоїш і намагаєшся підібрати якісь слова, розказати якусь так.
І я пам'ятаю, як ми прямо сіли в машину, я кажу, мені так важко, я плакати хочу. Мені Тимур каже, ми не можемо здатися. Ми єдина надія цієї компанії, ми маємо йти далі і продовжувати. От ваша порада тим, хто з дітьми намагається так зробити. От що з чого почати? Не мати терпіння і не вимагати від дитини. Не сварити, не намагатися якось вказати на помилку. Це і дорослих стосується. Коли ти тільки стаєш на цей шлях українськомовного розвитку, тобі твій якийсь дуже дотепний знайомий починає розповідати, як наголос ставити, як це слово неправильно переклав, це вбиває в тобі бажання. Ніколи, поки людина не запитала, є люди, які я, наприклад, одразу казала, якщо я помиляюся, чоловіку кажу, виправляй мене. Якщо я цього не сказала, краще не чіпай. Так, людині потрібен час. І так само з дітьми. Помиляються, м'яко виправити. Не вказати, знов ти не те слово сказав, не так, а так. А м'яко і все ж таки з маленькими працює виключно свій приклад. Ви з 2004-го не були в Донецьку. Так. Хочете поїхати в місто дитинства було? Є така мрія? І чи є у вас там хтось знайомий? Чи ви спілкуєтесь? Чи спілкувалися до 22-го року? Я ніколи не хотіла, аж допоки Донецьк не став окупованим. Ну, до цього, по-перше, я переїхала, коли вступила на перший курс, і не було можливості, не було грошей поїхати. Я там соромилася просити у батьків, бо знала, що в них фінансова ситуація не дозволяє мені кататися в інше місто. А потім вже, коли у мене з'явилася можливість, там, плюс-мінус фінансова незалежність, стався 14-й рік, і в Донецьк вже так просто і не з'їздиш. У мене там і немає друзів, до кого поїхати, але просто взяти там, наприклад, себе, там, когось з друзів, поїхати погуляти, ну, зрозуміло, що після 14-го... Школу ходила. Так, після 14-го року вже така ідея, думаю, що відпала у більшості людей, які в таких же умовах, як і я, коли там немає сім'ї, і ти не шукаєш обхідні дороги, аби туди потрапити. Зараз, безумовно, хочеться. Тому що це все ж таки місто, яке вклало якусь енергетику в мене. Я там виросла. Я пам'ятаю ці двори, ці вулиці, цю школу. Я хочу побачити, як воно там. І я гуляю по Google-картах, відкриваю, дивлюся, як там, де що. Там, на стадіоні, на якому я бігала, побудували будинок 20-поверховий, там ще щось помінялося. Тут був якийсь ресторан, знесли, там побудували щось інше. І ось таке бажання приїхати дітям показати. Тут я гралася, просто подивитися на вікна квартири, які я виросла. Воно, безумовно, є. Я розумію, що найближчим часом у мене такої змоги не буде. Я не прям так, щоб сильно страждаю через це, але, безумовно, хочеться. А ще знайти спільну мову з тими людьми, які? У нас там немає нікого. У мене є там лише хрещена. Це наш такий, наша віра і надія в Донецьк, тому що це та людина, яка на всі свята, там День Незалежності, День Соборності, присилає фотографії, де вона в жовто-блакитному вбранні, жовто-синьому, з прапором. Тобто у вас там є осередок України? Так, і їй дуже важко. Вона сильно розсварилася зі своїми рідними і близькими, і діти її не розуміють. Її розумів тільки чоловік, якого вже немає в живих. І вона продовжує задля нього, ну, щоб ви розуміли, він помираючи сказав, що ти маєш за мене любити Україну. Помираючи в Донецьку окупованому. Таких людей дуже мало, і коли я чую від неї якісь вітання, то я дуже цьому радію, що вона тримається, і я розумію, що їй вкрай важко. Одні діти твої тебе покинули, ти залишилася, тому що ти віддана Україні. Страшно про це навіть думати. Це потребує великої сили волі. Ви з дітьми розмовляєте про те, що відбувається у нас в країні, про війну? Так. І вони чують повітряні тривоги, як вони реагують, як ви з ними розмовляєте? Що пояснюєте? Ми кажемо все, як є, але дозовано. Тобто ми не розповідаємо, як дорослому, про там ракетний обстріл і так далі, але вони знають, що таке тривога, що ракета може вбивати, що треба йти в укриття. Просто ми намагаємося зробити так, щоб в них не було зайвої паніки. Тобто є протокол безпеки. Ти його дотримуєшся, все, ти можеш спати спокійно. Ми не бігаємо по вулиці, ми йдемо в укриття. Але ми не сидимо, не плачемо в укритті, не страждаємо, що, божечки, ми ж зараз всі можемо померти. Ми, дорослі, це і так розуміємо, але на дітей, для них це зараз забагато. Це дуже велика відповідальність, їхній мозок не готовий працювати таку інформацію, такої глибини. Але теж обман, вони все одно виходять в соціум. Вони все одно спілкуються з іншими дітками. Дітки дуже зараз свідомі, вони вже вміють користуватися гаджетами, вони слухають все, про що говорять батьки, просто розуміють, що відбувається. І якщо ми будемо їх обманювати, вони будуть дистанціюватися від нас, бо ось ти мій дорослий, і ти мені не кажеш, що відбувається. А ось мій друг Артем, він мені все розказав. То я, напевно, буду слухати краще Артема, аніж свого тата чи свою маму. І через це ми з ними абсолютно відверті.
Ви такі молодці, що ви вирішили не зупинятися. І от бачите, зараз ви працюєте, ви зараз в стані усиновлення. Де берете ресурс? Я думаю, що у мене є якась суперсила спокійно ставитися до багатьох речей. Ми дуже легко ставимося до будь-яких викликів і труднощів, які пов'язані з вихованням дітей. Це не означає, що ми абсолютно завжди в дзені, але там гречка по всій квартирі чи там помальовані меблі не змушують нас панікувати. Це не є паніка для вас? Так. Це дискомфорт, нам це не подобається, бо я ще пам'ятаю, як ми оплачували рахунки за цей ремонт, але ми розуміли, на що ми йдемо, і діти, я в цьому відчуваю свій ресурс. Думаю, що чоловік так само, бо він теж хоче багато дітей, і це неможливо пояснити, але коли я поруч із ними, вони ніби мене підживлюють, я відчуваю неймовірну силу, саме тому, що я мама, і я можу це давати. І воно якось, вони мене підсилюють, аби мати ресурс бути з ними. Що поради тим, хто, бо ви багато розповіли таких страшних речей, хтось може і злякатися. Що порадити тим, хто хоче усиновити дитину і хоче йти в цей такий шлях непростий? Я точно знаю, що будь-хто, хто хоча б раз задумався над усиновленням, прийде до цього. Бо так воно зароджується. Зернятко лягло, просто всім потрібен різний час, аби прожити це. Будуть постійно з'являтися страхи, будуть приходити люди, які будуть казати, він виросте, вкраде у тебе все, хату твою спалить, наркоманом стане. І це буде лякати. І людина буде брати час, аби це перетравити і знайти в собі знову точку опори, аби йти далі. І якщо ви вже про це подумали, ви до цього точно дійдете. Просто дайте собі адекватний час, ви відчуєте, коли ви готові до будь-чого. Усиновлення – це не просто народження дитини, це порятунок. І усиновлюючи дитину, коли ти бачиш, як вона квітне, ви навіть не уявляєте, що це за емоції. Ти відчуваєш себе просто, ти можеш все. Якщо ти, так, якщо ти просто тим, що ти любиш людину, робиш такі дива, просто з дитини, яка існувала і виживала, отримуєш за півроку абсолютно звичайну дитину, ти можеш абсолютно все в цьому. Будь-які інші складнощі в житті будуть такими дріб'язковими. І це прекрасно. На завершення нашої прекрасної розмови традиційно невеличкий бліц. Продовжіть, будь ласка, фразу. Найперше, про що я думаю, коли прокидаюсь вранці? Я хочу спати. А найперше, що роблю? Прокидаюся, іду збирати дітей в садок. Я ніколи собі не дозволю сказати дитині, що я її не люблю. Найбільше я пишаюся собою, коли переношу дитячі істерики без роздратування. Якби була можливість обрати будь-яку суперсилу, яку б ви хотіли мати? Це не відноситься до нашої теми. Я з дитинства чомусь мріяла, що якщо б в мене була суперсила, я б хотіла мати класну гнучкість. Сідати на всі шпагати, ставати в місток, робити колеса. Нічого з тих пір не змінилося. Якщо б я хотіла, да. Ну, я можу розвивати цю думку. Чому? Бо гнучкість тіла – це гнучкість житті, бо гнучке тіло – це здорове тіло. І от це не те, над чим я постійно працюю. Я хочу бути більш гнучкою, мені це дуже важко дається. Тому я б хотіла суперсилу мати, бути дуже гнучкою. Для мене перемога – це спокій в усіх серцях. Де зараз ваша точка опори? В моїй сім'ї, в моєму чоловікові. А що найперше зробити після нашої перемоги? Я просто хочу на море. Я хочу в Крим і в Донецьк показати дітям, бо ми багато розповідаємо, що це таке, вони не знають, а нам дуже хочеться показувати дітям світ. Але тут нарешті ми зрозуміли, що хочеться недалеко возити, показувати світ. А в нас а ось тут своє. Так, і настільки прекрасні місця, які теж варті уваги, любові. І вони нам дарували увагу, любов. Дуже хочу приїхати і сказати, що нарешті це той український Крим, про який ми вам розповідали. Це той український Донецьк, про який, де народилася ваша мама, де ваша мама виросла. Я хочу це зробити. Ви дивовижна сім'я. Мені дякую, хочеться, дуже, щоб у вас все в житті складалося якнайкраще і все ваше задумане здійснилося. Дякую. Бо ви робите дітей щасливими. Дякую, дуже дякую. Про життя
війну, дітей, усиновлення і про те, як зробити дитину щасливою, ми говорили сьогодні з адвокатом, телеведучою, блогеркою і мамою трьох дітей Інною Мірошниченко. Ми готуємо для вас нові цікаві знайомства. Не пропустіть. До наступної зустрічі в ефірі.